Друзі, вітаю! На публіку вийшла стара путінська консерва по імені Герхард Шрьодер. Людина, з якою навіть в Німеччині на одній лавці ніхто не хоче з ним сидіти, коли він приходить на публічні заходи. Тільки він і його дружина, а решта просто розбігається. Так от цей екс-канцлер вийшов на публіку і сказав, що брав участь в мирних переговорах з Росією, і що начебто ці переговори зірвали, і вже все було домовлено. Росія навіть зробила перші кроки, говорить Герхард Шрьодер. Давайте проаналізуємо цю заяву. Я знаю трошки інсайдів від деяких наших великих політиків і про те, як було насправді, чи могли тоді зупинити війну, і що означали ці мирні перемовини. Підпишіться на канал прямо зараз. Поставте підписатися для того, щоб ми разом з вами витискали російські наративи з українського Ютубу. Так от, Герхард Шрьодер – це екс-канцлер Німеччини, який продав душу Путіну. От, все, як і написано в літературній класиці, продавши її дьяволу, і він на цього дьявола почав працювати. Так от, Герхард Шрьодер сказав, що у Київ попросив його з'єднатися з Путіним, передати йому меседж, що ми готові на мир, і що начебто в Стамбулі, де були Давид Арахамія та Рустем Умеров, були підписані домовленості, але вони були зірвані американцями. Так от, зірвані вони були незрозуміло ким, тому що прилетів на наступний день Борис Джонсон. От, плюс частина київського українського політикуму не хотіла таких домовленостей, тому що по великому рахунку це означало м'яку капітуляцію. Росіяни обіцяли вийти з Київської області і з Харківської області, але нарешті території мали залишитись. Плюс вони мали вийти з Чорнобиля. Але друга державна автономія Донбасу, віддати Крим, армію, якщо я не помиляюсь, до 30 тисяч і далі, далі, далі. Є ще велика кількість об'єм інформації, ну там, вплоть до проросійського уряду. Є ще великий об'єм інформації, який поки що не можна говорити. Він носить гриф секретно, але тим не менше багато людей його знають і зрозуміло, що колись це стане публічним. І Герхард Шрьодер говорить, ось мир можна було б досягнути. Стоп, пане Шрьодер, у вас дуже красиве прізвище, але дуже некрасиві заяви. Насправді це не мир, це капітуляція. Росія зайшла на нашу територію і намагалась натиснути. Чи їздила наша делегація? Так, їздила. Пощупали, подивились, приїхали, сказали ні. Британія включилась, сказали, дамо більше зброї, давайте гнати їх пошвидше з нашої території. Коли побачили, що сталося в Бучі, вже зрозуміло, що ніхто зупинятись не хотів, не думав і не міг. Потрібно було бити окупанта на кожному клаптику української землі. Британці тоді чітко сказали, для вас шанс вперше за 500 років здобути реальну незалежність. Незалежність від російських покидьків, які намагаються контролювати вашу державу. І зрозуміло, що тут наші цілі і їх, і нас, і західного світу співпадали, і вони нам допомагали боронити нашу територію. Бо сьогодні такі, як Шрьодер, ці старі політичні путінські повії виставляють, що начебто Путін за столом переговорів чекав на десь в Москві. Я нагадаю, його війська були вже на території України, вбивали, гвалтували і грабували. І це ніякий не мир, це окупація. 20% території зайняли їхні війська, які думали, що їх будуть зустрічати тут з хлібом сіллю, а не з залужними збройними силами України. Ракетами, гарматами, танками і українською артилерією. Що знищило їх і переконало Захід, що нас треба підтримувати. Ви пам'ятаєте, що нам давали 3-4 дні, хтось казав 1-2 місяці. Але потім вийшов з економіст і каже, слухайте, Київ оборонявся так, що жодна столиця європейська не змогла протистояти так, як протистояв в ті дні Київ. Як оборонявся Харків, як оборонявся Миколаїв, як оборонялась вся українська держава. Тому точно не Шрьодеру сьогодні виходити і робити заяви, що був близький мир. Була близька капітуляція. Ну, дехто говорить, що росіяни самі пішли з Київської і з Харківської областей і залишили атомну станцію. Дивіться, чисто по Клаузевицу, да, теоретики, головний філософ війни. Він каже, що всіма методами і всіма способами ви повинні перемагати ворога. Я не знаю, як було, я не був на цих переговорах. Я не є представником влади, але я не критикую владу в війну. Але я вам скажу чесно, якщо звільнили ці дві області, не обіцяючи росіянам нічого, а навіть якщо пообіцяли і не зробили, супер.
Головне, що звільнили. Мільйони людей були звільнені. Росіян погнали, знищили і доганяють зараз на інших напрямках. Те, що Путін за це жаліє і вважає, що його кинули, супер хай вважає. Я вам скажу, благородна справа кинути Путіна. Того, хто вторгся на нашу землю в ті дні і почав вбивати. І якщо нас хтось буде критикувати, що його кинули, супер. І треба буде кинути його ще 1000 раз. Рівно стільки, поки не прийде його реальне фінальне знищення його чи його держави. Ось така наша філософія. І те, що говорить Шрёдер, і що в них з Путіним там сентимент, що в них не вийшло так, як вони хотіли, ну це і означало б за 2-3 дні чи за 2-3 місяці. Але Україна сьогодні бореться, виборює і отримала уже чіткий план вступу в ЄС. Сьогодні будемо працювати над тим, щоб отримати чіткий такий же самий план вступу в НАТО. Тому що ця НАТО, до речі, теж була одна із заборон. І Україна зараз рухається до того, щоб знищити ворога повністю і зробити так, щоб на нашу незалежність точно ніхто не зазіхав. Це дуже глибока тема. Я зараз її дуже коротко описав, я її дуже коротко, тому що є і довоєнний період, як ми готувалися, є війна і далі, типу, це про це ми ще колись будемо говорити, зараз не до цього. Я про те, що точно не Шрёдеру з Путіним нам розповідати, міг бути мир чи не міг. Путін зробив свій вибір, кинув жереб і вступив на нашу територію з мечом. Від меча цього він і помре. Друзі, напишіть в коментарях, як вам заява Шрёдера, щоб ви йому на неї сказали. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!